12 квітня у Красному Лимані відзначають як велике свято. Обов'язково у Всесвітній день авіації і космонавтики люди йдуть до погруддя Леоніда Кизима, щоб вшанувати пам'ять першого краснолиманця, який подивився на рідне місто з космічного простору. Цей день у Красному Лимані називають часом, який об'єднує громаду, адже більшість краснолиманців чудово пам'ятають славетного земляка. Із всіх множества льотчиків-космонавтів імена йому довірили по-новому розконсервувати комплекс, літательний комплекс «Салют». І от він відкрив люк, зайшов, розконсервував цю станцію, запустив тепло цієї станції, сутки літав, або двоє літав сам, організував можливість стиковки з цими орбітальною станцією корабля. Професією космонавта у часи початку освоєння космічного простору бажали оволодіти майже всі хлопці. Та з часом популярність астронавтики дещо знизилася. Та Красний Лиман не полишив цікавитися буднями космічної галузі і завжди радий ознайомити гостей зі своїми досягненнями. Адже не лише космонавтом Кизимом пишається місто. У Красному Лимані народилися і виросли один з конструкторів космічного корабля «Восток» Микола Сущенко та генерал-лейтенант, герой Радянського Союзу Степан Штанько, який був членом загону космонавтів СРСР. Про тих, хто доклав зусиль у освоєння космічного простору, у Краснолиманському музеї є величезна експозиція. Мають краєзнавці і документальний фільм про Леоніда Кизима та інших космонавтів. Красний Лиман пам'ятає минуле і готовий до нових досягнень. І сподівається, що приклад видатних земляків підхоплять і прийдешні покоління.